7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Минулої доби на фронті зафіксували один ворожий обстріл. Неподалік Мар'їнки окупанти стріляли з підствольного гранатомета. Втрат серед армійців немає. Наші захисники вогонь у відповідь не відкривали. У прифронтовому районі сапери розмінували понад 7 гектарів території і передали на знешкодження майже 150 боєприпасів. В Україні за добу 1158 нових заражень коронавірусом, 575 пацієнтів одужали, 29 померли від ускладнень. Загалом від початку епідемії ковід діагностували у понад 83 тисяч українців. Найгірші показники на Львівщині, Одещині, Харківщині та Івано-Франківщині. Нині Україна готується до ще активнішого спалаху інфекції, кажуть у МОЗі. Весь світ рахував, що суттєве збільшення кількості хворих на COVID-19 почнеться восени, десь в жовтні-листопаді. Ми зараз бачимо, що всі країни Європи теж фіксують різке зростання кількості хворих на COVID-19. Саме тому ми почали більш потужно і більш швидко рухатися. Ми максимально збільшуємо потужності нашої медичної системи. Це стосується і закупівлі апаратів штучної вентиляції легень. На Львівщині від початку епідемії в 11 тисяч хворих підтверджено COVID-19, із них понад 1000 перебувають в стаціонарах. В області та місті пацієнтів приймають 16 медзакладів. Днями додадуть ще 2 районні лікарні. Про ситуацію в регіоні, де найбільше недужих на коронавірус, розкаже Христина Гашенко. Північ, центр Львова. Правоохоронці перевіряють, чи припинили роботу ресторани та кав'ярні. Більшість громадських закладів зачинилися вчасно – о 24:00. Частина таки порушує. В приміщенні перебуває кілька клієнтів. По умовах того ми не можемо людину взяти, вигнати і сказати, що ні. Ви можете їм просто швидше перестати обслуговувати. Наприклад, заходить людина пізно, ви кажете, я дуже перепрошую. Та, ми вже вас не будемо обслуговувати, бо… Та, це наша помилка. За таку толерантність керівник закладу заплатить штраф – 34 тисячі гривень. Усього від початку карантину у місті та області складено 1500 адмінпротоколів за порушення карантину. В громадському транспорті не всі дотримуються правил карантину. У трамваях пасажири навіть стоять, бо місця для сидіння всі зайняті. Більша частина пасажирів маски носить під носом. Чого маски надягаєте на ніс? Я щось навіть не задумалася. Дихати тяжче. Вже вдягнула. Чому пасажири не дотримуються правил карантину, водії пояснити не можуть. І навіть просто спілкуватися із журналістами відмовляються. Я не готовий до фотосесії. Перехожі львів'яни посилення перевірок карантину підтримують, хоча і розуміють, люди втомилися. Обов'язково то потрібно, тому що ми не вийдемо з карантину ніколи. Так що я підтримую, так має бути. Єдиний спосіб уберегтися від того всього. Тим часом львівські медики дійшли висновку – вірус мутує. Кажуть, частіше фіксують випадки безсимптомного запалення легень. Коли, наприклад, хворіє один з членів родини, другого обстежують і при відсутності кашлю, при відсутності задишки, зробивши обстеження інструментальне методом комп'ютерної томографії, з цієї людини знаходять ураження двобічне легень, специфічне для коронавірусної хвороби. Медики додають, лікувати коронавірусних хворих невдовзі буде нічим. Двом медзакладам Львова, які приймають найважчих пацієнтів, бракує ліків. Поки в Центрі легеневого здоров'я використовують старі запаси препаратів та засоби захисту, які раніше призначали хворим на туберкульоз. Інфекційні лікарні з обласного бюджету перерахували 580 тисяч гривень. Це грошей вистачить лише на місяць лікування. Христина Шенко, телеканал «Інтер», Львів. Гроза зі шквальним вітром та градом накрила Дніпро напередодні ввечері. За кілька хвилин через сильну зливу дороги перетворилися на річки, а вітер позривав з дахів металеві листи та обірвав лінії електропередач. Припинив роботу електротранспорт. Не встояли й дерева велетні. На головній площі міста із коренем вирвало величезну сосну заввишки кілька десятків метрів. Рятувальники та комунальники прибирають зараз наслідки цієї негоди. На Прикарпатті ледь не підірвали суддю Богородчанського районного суду. Розтяжку з гранатою встановили на дверях гаража. Вона мала вибухнути, коли б піднялися рулети. Жанна Дучак розповість докладніше.
В цьому будинку разом із сім'єю проживає суддя Богрочанського районного суду. Напередодні зранку чоловік, як звичайно, зайшов в гараж, відчинив пультом двері і почав виїжджати, як раптом почув незвичний звук. Вийшовши з машини, суддя побачив на дверях підвішену гранату. Суддя викликав правоохоронців. Вибухотехніки підтвердили, на дверному рулеті і справді прикріплена ручна граната дистанційної дії F1. Було розраховано так, що при виїзді автомобіля він мав, ну, під час відкриття воріт, а людина відкриває ворота безпосередньо перед тим, як буде виїжджати, то він би мав, ну, водій мав би знаходитись в приміщенні гаражу. Судді неабияк пощастило, кажуть поліцейські. Не вибухнула з причин, ну, невідомих, це вже покаже експертиза, там, ну, кустарний пристрій, який мав би спрацювати. Тобто, чому він не спрацював, це нам вже пояснить подальшому експерт. Граната досить потужна. Усе, що наразі відомо про суддю, що це Олег Шишко. Йому близько 40 років. Останні 7 років працює в Богородчанському районному суді. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Від будь-яких коментарів відмовилися і його родичі. Скажіть, будь ласка, а де пан Олег? І немає він на руку. А скажіть, будь ласка, це журналісти на рахунок того, що сталося зранку. Чи міг би до нас хтось спуститися? Я ніяких коментарів не даю, до побачення. Більш говіркими виявилися колеги Олега Шишка. Голова Івано-Франківського апеляційного суду розповідає, за кілька десятків років роботи в судовій системі такого випадку не пригадує. Про інцидент уже повідомили у Вищу раду правосуддя. Наш апеляційний суд часто до них направляє дуже такі складні резонансні кримінальні справи. Цілком, що можна припустити, що по одній з них такий стався жахливий випадок. Хоча можна не виключати. У нас зараз люди є абсолютно неврівноважені. І може бути навіть за те, що суддя присудив аліменти. Професійна діяльність – головна версія і у правоохоронців. Тим часом сусіди розповідають, це вже не перший випадок, коли судді погрожують. 2 роки тому його будинок обікрали. Пограбування було. Ми тоді, чуєте, були в лікарні в обласній з чоловіком, але так казали сусіди. Ну і Олег розказував, що погрожували йому. За фактом посягання на життя судді відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі. Жанна Дущак, Зноя Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. У Білорусі тривають зіткнення силовиків з протестувальниками, невдоволеними результатами виборів. У Мінську сутички відбуваються в 3 районах. ОМОН застосовує проти мітингарів гумові кулі, сльозогінний газ, світлошумові гранати. Людей хапають у під'їздах, б'ють і затримують. У відповідь кількасот пікетників заблокували проспект Рокоссовського, щоб завадити руху автозаків. На підтримку затриманих, а таких уже близько 5 тисяч, громадськість зібрала $1 мільйон. Передбачалося, що вони підуть на сплату штрафів за арештованих активістів. Вибори у Білорусі не були чесними і справедливими. Така офіційна позиція Євросоюзу йдеться в заяві Верховного представника ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки Жозепа Бореля. Реакцію силовиків на протести в Брюсселі назвали неприпустимою. Влада у Мінську закликали відпустити затриманих під час мітингів і розпочати діалог із суспільством. З аналогічною заявою виступили МЗС Данії, Естонії, Фінляндії, Ісландії, Латвії, Литви, Норвегії та Швеції. А в Німеччині і Литві закликали запровадити проти Білорусі нові санкції. За добу у світі коронавірус підхопили майже 260 тисяч людей. Найбільше нових заражень в Індії – понад 60 тисяч. На другому місці Бразилія – 55 тисяч, трохи менше у США – 53 тисячі. Загалом від початку пандемії у світі вже зареєстрували 20,5 мільйонів випадків інфікування ковідом, майже 13,5 мільйонів одужали. У Новій Зеландії після 102 днів без коронавірусу знову з'явилися хворі на ковід. Це родина з Окленда, 4 людей. Місто закрили на в'їзд, не працюють кафе, бари, ресторани, деякі підприємства. В інших регіонах закликають громадян суворіше дотримуватися безпечної дистанції. Подекуди містяни кинулися до супермаркетів запасатися продуктами на випадок нової хвилі епідемії. Ми перевіряємо, з ким контактували інфіковані. В Окленді до п'ятниці запроваджено 3-й рівень карантинних обмежень. Ми закликаємо містян залишатися вдома, щоб запобігти поширенню коронавірусу. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.